Справжня сімейна драма розігралася за лаштунками королівської сім'ї. Весь світ зараз слідкує за новинами про зникнення Кейт Міддлтон. Раптова операція. Тривала тримісячна перерва на відновлення. Гучні фотошоп-розслідування та безліч конспірологічних теорій про зникнення Кейт. Але, за останніми чутками, справа взагалі не у хворобі Кейт Міддлтон, а у проблемах в родині. А саме у королівському любовному трикутнику, який очолює 39-річна Роуз Генбері. Саме Роуз присуджують статус коханки принца Вільяма і звинувачують у такому раптовому зникненні Кейт Міддлтон. Давайте поговоримо сьогодні про зникнення Кейт, що відомо про ймовірну коханку принца Вільяма Роуз Генбері та як може закінчитися драма, яка розігралася за лаштунками королівської родини. Всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марина. Щиро вдячна вам, що ви долучилися. Дуже сподіваюся, що відео буде для вас цікавим. Якщо сподобається, з вас лайк, коментар, підписка, будь-яка реакція – це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Сьогодні буде дуже багато цікавого, тому поїхали! Кейт Міддлтон не з'являється на публіці з кінця грудня 2023 року. У середині січня Кенсінгтонський палац повідомив, що принцеса Уельська перенесла планову операцію на черевній порожнині і перебуває у лікарні, а після виписки відновлюватиметься вдома. Заходи з її участю було відмінено аж до 31 березня. Проте майже трьохмісячна відсутність у медіапросторі і зникнення Кейт налякали громадськість настільки, що багато хто почав придумувати моторошні теорії і запустили у Твіттері мережі X хештег «Where is Kate Middleton?». А Page Six взагалі відсилала до трилера Девіда Фінчера «Зникла» у згадуваннях про Кейт. Фантазія фанатів настільки розігралася, що теорії були одна божевільніша за іншу. Від раптової коми та підтяжки обличчя до нервового зриву і втечі з королівської родини. Були теорії про викидень, пожертвування нирки для короля через те, що він хворий на рак, і навіть операції з видалення матки, щоб не мати дітей на боці після майбутнього розлучення із Вільямом. Іспанські ЗМІ ж заявили, що Кейт перебуває у штучній комі, і це намагаються ретельно приховати, щоб не завдати емоційної шкоди трьом юним дітям принцеси, проте палац, звісно, спростовував це. У березні представник Кенсінгтонського палацу заявив, що прес-служба ділитиметься тільки суттєвими оновленнями щодо здоров'я Кейт Міддлтон, і та почувається добре. У День матері, 10 березня, Royal Family опублікувала фото Кейт із Джорджем, Луї і Шарлотою. Це був перший знімок принцеси після того, як стало відомо про проблеми з її здоров'ям. Проте журналісти виявили на фото ознаки ретуші, що підігріло чутки про стан і місце знаходження Кейт Міддлтон. За версією телекомпанії ABC News, яка вивчила метадані вихідного файлу, фото перед публікацією було двічі оброблено у програмі Photoshop 8 та 9 березня. При цьому більшість експертів сходяться на думці, що редагування було незначним і, швидше за все, є не більше, ніж спробою мами зробити так, щоб вона сама та її дітки виглядали якнайкраще. Наступного дня після публікації знімка у офіційному обліковому записі принца та принцеси з'явилося повідомлення від імені Кейт. Вона вибачилася за плутанину і пояснила, що іноді експериментує з ретушю, як і багато фотографів-аматорів. Паралельно з цією ситуацією піар-команда Букінгемського палацу спростовувала будь-які теорії і акцентувала увагу на тому, що з Кейт все добре, не вдаючись до подробиць, от тільки піар-команді вже ніхто не повірив. І проблема не лише у відредагованих фото Кейт, а і у дивній поведінці піар-служби королівської родини. Оглядач The Atlantic Чарлі Варзель каже, що загалом
загалом піарники Віндзорів ніколи не реагують на чутки, бо теорій змови навколо родини завжди багато. Але цього разу вони публікують і все нові й нові підозрілі фото, нібито намагаються довести, що з Кетрін все гаразд. Про чим довше Кейт приховують від публіки, посилаючись на те, що вона проходить відновлення після операції, тим пильнішою є увага до всього, що з нею пов'язано. І тому не дивно, що фанати запідозрили новий фотошоп із принцесою, розглядаючи знімок, де вона начебто разом із принцем Вільямом їде із Віндзорського замку. У кадрі Кейт дивиться у вікно, відвернувшись від камери, а Вільям зосереджений на екрані телефону. Проте при більш детальному вивченні фотографії багато хто помітив, що цегла стіни, яку видно із машини, відрізняється від кладки зовні автомобіля. Звичайно, у Твіттері, у мережі X, користувачі вважають, що для фотошопу цього знімку було взято ранішнє фото сестри Кейт Піпи Міддлтон. Один із користувачів навіть змоделював своє власне відредаговане зображення водія зі старою фотографією Кейт, щоб довести, що воно справді було відредаговано. До речі, відносно цього фото з'явилися навіть припущення і щодо того, що в машині замість Кейт могла бути нібито коханка Вільяма Роуз Хенбері. Журналістка Еллі Холл, яка з 2013 до 2023 року писала про життя королівської родини для BuzzFeed News, каже, що є ще одна дивна обставина. Віндзори мають власну медіа-екосистему, яка включає мережу репортерів-таблоїдів, які отримують контрольовані зливи фото чи інформації. Але з січня 2024 року принцеси Кетрін майже не було навіть у таблоїдах, і це, каже Холл, уперше. Нарешті пізніше з'явилися перші за останні два місяці знімки Кейт Міддлтон, нібито вона їхала з матір'ю у машині. Після двох спроб невдалих від фотошоплених фотографій, тисяч повідомлень від стурбованих громадян із вимогою показати світові Кейт, оскільки ходять теорії про те, що Кейт Міддлтон мертва, останні чутки стверджують, що Кейт пішла від принца Вільяма через його невірність. Можливо, невірність Вільяма в притул обговорюють вже останні 4 роки, а ім'я його ймовірної коханки начебто добре відоме усьому вищому світові Лондона. Начебто коханкою чоловіка Кейт є Роуз Хенбері, вона ж Маркіза Чамлі. Вперше чутки про їхній роман з'явилися у 2019 році після розлучення Маркізи. Тоді Кейт начебто попросила Вільяма видалити Роуз із кола близьких друзів, але, як стверджують конспірологи, Вільям не пішов на зустріч Кейт. У юності Роуз працювала моделлю, зокрема співпрацювала з брендом Міу Міу. Згодом вона була секретаркою прем'єр-міністра Тоні Блера, але їй це швидко набридло і вона стала дизайнеркою інтер'єрів. Швидко змінювати свій статус і обирати нові професії жінці дозволяло походження. Також у Роуз є титул маркіза Холмондейська. Свого часу бабуся Роуз по материнській лінії леді Елізабет Ламберт була однією з 8 подружок нареченої на весіллі королеви Єлизавети II. Зрозуміло, що у Роуз і у Вільяма було певне коло спільних знайомих та друзів. Їхня ймовірна перша зустріч відбулася 15 років тому, 2009 року, у Норфолку. Саме там розташований один із маєтків вельських, і за 2 кроки сімейна нерухомість Роуз та її тодішнього чоловіка маркіза Девіда Чолмонделі, який є родичем Ротшильдів. У ЗМІ акцентують увагу, що свою роль зіграв той факт, що Роуз значно молодша за чоловіка. Різниця у віці 24 роки. Наразі маркізу 63. Девід Джордж Філіп Роксевіч, 7-й маркіз Чолмонделі, і Сара Роуз Генбері познайомилися в Італії в 2003 році та побралися влітку 2009. Подейкували, що 2009 року
стосунки між Вільямом та Роуз обмежилися декількома зустрічами, але незабаром принц помирився з Кейт Міддлтон, а 2011 року взяв її за дружину. Згодом Кейт і Роуз стали хорошими приятельками, проте у 2019 році вони різко розірвали контакт. Офіційна версія свідчить, що причиною цього стали нові епізоди зрад Вільяма, нібито роман відновився з новою силою, зустрічі Кейт йому пробачила, а суперницю вивела із близького кола друзів. Проте жодних значних результатів це не дало, а історія батька Вільяма нічого не навчила. Перше припущення про те, що принц Вільям закрутив інтрижку з Роуз, жовта преса зробила у 2019 році, помітивши, що між Кейт і її колишньою приятелькою раптово пробігла чорна кицька. А ще якраз тоді стався нашумілий епізод, коли Кейт Міддлтон різко відсмикнула плече, щойно до нього торкнувся її чоловік, і це підхопили камери. Палац, звісно ж, цієї пікантної теми офіційно ніколи не коментував. Роуз Генбері була серед запрошених на коронацію у травні 2023 року, але на спільних світлинах із Кейт Міддлтон її немає. Пліткували про те, що коханка навіть народила від принца Вільяма. Версію про те, що у Кейт здали нерви, першим висунув Стівен Колберт. Це американський комік і телеведучий, який присвятив свій триххвилинний монолог у програмі «The Late Show» чуткам про подружню зраду принца Вільяма. Отже, гадаю, ми всі знаємо, хто та жінка, про яку йде мова. Скажіть це разом зі мною. Маркіза Чолмонделі. Чутки про роман між Вільямом і нею ходили з 2019 року. Як писали тоді таблоїди, коли Кейт буцімто запитала його про це, він віджартувався, сказавши, що нічого нема. Ха-ха, завжди хороша відповідь, коли дружина звинувачує тебе у зраді, зазначив телеведучий. Повідомлявши глядачам, що Генсбері – дружина одного з близьких друзів Вільяма, 63-річного Девіда Роксевіджа, Стівен окремо покепкував із прізвища останнього. Журналіст припустив, що Кейт Міддлтон зажадала розлучення, проте їй не дозволили залишити сім'ю. Хвороба Чарльза та ймовірний перехід влади до Вільяма – усе це змінило плани, а нервового зриву було не оминути. Фанати, звісно, згадали історію Чарльза і історію принцеси Діани. Мовляв, Кейт іде по зрозумілому сімейному шляху, а Вільям, схожий на свого батька, все-таки більше, ніж ми передбачали. Зазначають, що Єлизавета ІІ мала змогу тримати родину, а зараз у Вільяма немає пильного контролю бабусі, і все швидко пішло шкереберть. Тоді, як свого часу Чарльзу нічого не завадило зробити коханку Камілу спочатку дружиною, а після королевою, проте у Вільяма інший шлях. Через хворобу свого батька принц незабаром може зійти на престол, і для того, щоб привернути увагу до себе, любов і відданість нації, він повинен мати кришталево чисту репутацію. Коханка та любовний трикутник, зради та нервовий зрив Кейт Міддлтон – усе це точно не додасть йому балів серед британського електорату. У Роуз також є що втрачати. Подружжя виховує трьох дітей, 15-річних близнюків Олександра та Олівера і 8-річну доньку Айріс. 2023 року Олівер був одним із почесних пажів на церемонії коронації Чарльза. Згідно із однією з конспірологічних теорій, фінальною точкою у цьому тривалому трикутнику стала можлива вагітність Роуз від Вільяма і ймовірне розлучення із Маркізою. У будь-якому випадку, перша поява Кейт на публіці запланована на квітень, чекати до неї залишається зовсім недовго. І є два зрозумілих виходи. Або ми всі будемо спостерігати щасливий спільний вихід принца та принцеси Уельських, і всі чутки про розлучення будуть вмить перекреслені, або ж плани будуть розкриті, і ми нарешті дізнаємося, у чому насправді була справа. Невже у розбитому серці Кейт Міддлтон? Ну а тим часом дружина іншого сина Чарльза, Меган Маркл, не пасе задніх і не втрачає цей гучний інфопривід і увагу від британської королівської родини, і за голівудськими правилами представила свій власний бренд, який популяризуватиме розкіш у різних її проявах від косметики до подорожей.
Друзі, на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були на цьому каналі. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. А я, звичайно ж, нагадую вам про наших найсміливіших, найсильніших хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ. Будь ласка, донатьте лише перевіреним зборам. І прошу вас не забувати про наших пухнастих чотирьохлапих менших друзів. Якщо є можливість на локальному рівні, підтримуйте донатом, кормом, сіном. Рятуйте наших маленьких чотирьохлапих друзів. Якщо є можливість, забирайте пухнастиків до себе. Є багато ініціатив там, де ви можете стати патрончиком для конкретної тваринки. Допомагайте, бо їм невимовно важко без нашої допомоги. А на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за вашу підтримку. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим і сподіваюсь побачити вас у новому відео. До зустрічі! Бай-бай!